Добрий вечір. Це «Чисто Ньюз» у студії Ірина Супонару і Степан Казанін. Іра, спробуй хоч сьогодні розпочати не з карантину або політики. Реально вже дістало. Я тільки за. Почнемо з мистецтва. Новини живопису. Петро Порошенко відкрив виставку картин зі своєї власної колекції у музеї Гончара. Відвідувачі змогли побачити роботи Айвазовського, Рєпіна та роботу спецпризначенців ДБР. В останніх був такий сильний потяг до прекрасного, що вони навіть вибили двері, аби подивитися на ці шедеври. Не на шедеври, а на документи. Наскільки законно картини були придбані і ввезені в Україну. Але, погоджуюсь, підробка таких документів може виявитися справжнім шедевром. Екс-президент стверджує, що все було законно, а в музеї виставлені виключно оригінали. Як то картина Рєпіна «Козаки на Чорному морі». Або Платонова «Дівчина біля криниці». Цікаво, що Петро Олексійович колекціонує в основному російських художників. На перший погляд це може здатися непатріотичним. Але ми так не вважаємо. Нехай краще все буде в нас, аби москалям не дісталося. Так, дуже патріотично. Але якщо колекція Петра Олексійовича – це Третьяковка, то в Медведчука – справжній лувр. Лідер ОПЗЖ Віктор Медведчук у своїй декларації за минулий рік вказав низку дуже цінних картин та антикварних книг, серед яких фрагмент Біблії 15 століття, рукописне Євангеліє, Заблудівське Євангеліє та інші священні писання. Ну от, а ви кажете, що у пана Медведчука немає нічого святого. Негарно рахувати чужі гроші. Якщо ти маєш на увазі російські, то не страшно. Окрім машин, маєтків, дорогих годинників і прикрас, в описі вказаний також одяг від таких виробників, як Dolce & Gabbana, Prada, Valentino, Armani та інших. Схоже на те, що Медведчук таємно володіє хмельницьким ринком. Щоб перерахувати все майно родини Медведчуків, нам не вистачить і цілого сезону програми. Тому простіше сказати, чого в них немає. Старенького Део Ланос та квартири-студії у Боярці. У декларації є на що подивитись і є чому позаздрити. Єдине питання, чому Віктор Володимирович не вказав у ній Рабиновича, Шуфрича та Ківу? До інших новин. Мер Черкас Анатолій Бондаренко просить стягнути із Зеленського 1 гривню за моральну шкоду через приниження честі та гідності. Навіть не знаю, що можна сказати про честь і гідність Бондаренка, якщо він оцінив їх по 50 копійок за кожну. Держбюджет за 3 місяці недоотримав 45 мільярдів гривень. Якщо цю суму поділити на всіх громадян України, виходить десь по 1070 гривень. І що це означає? Що ми недоотримаємо по 1070 гривень? Ні, це означає, що ми повинні скинутись десь по 1070 гривень. Після інтерв'ю з Поклонською та Гіркіним Дмитро Гордон вирішив підняти планку та зробити програму із... З Гітлером? Бери вище. Із Володимиром Соловйовим. Але той відмовився, назвавши Дмитра, цитую, «мразь». Своєю чергою Гордон назвав Соловйова, цитую, «гімно». Ну, з останнім точно не посперечаєшся. Приємно спостерігати за роботою професійних журналістів. От якби саме такий вигляд мало інтерв'ю Гордона з Гіркіним, то й скандалу не було б. І знову до новин живопису. Нардеп від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко вважає дії ДБР проти свого вождя політичними репресіями. Та пригадав, як у далекому 1974 році давили бульдозерами виставку художників-авангардистів. Тож, слово Олексію. Здравствуйте! Я депутат Олексій Гончаренко, виборчий округ північ Одещини. І це моя програма «Гончаренко не рулит». Мене просто везуть на евакуаторі за те, що я припаркувався в неположеному місці. Обычно я приглашаю в свою программу каких-то интересных гостей. И сегодня гостем моей программы должен был быть Николай Тищенко. Но этот зелебобик предпочел поехать на маршрутке. Поэтому сегодня я возьму интервью у не менее интересного собеседника. Как о нем пишут в Википедии, талантливый политик, мудрый законодатель, гениальный реформатор и просто лучший депутат Верховной Рады всех созывов. И все это я, Алексей Гончаренко. Как вы поняли, я еще знаю, что информацию в Википедии можно менять самому.
Итак, скажите, Алексей, все постоянно говорят, мол, Гончаренко меняет партии как перчатки. Что вы на это ответите? Спасибо за вопрос. Я, как бывший медик, скажу, что перчатки надо менять часто. И чем чаще, тем лучше. И вообще, я знаю проблемы медицины изнутри. Еще в юные годы я один день работал на скорой помощи. Но я понял, что помогать людям это не мое, потому и пошел в большую политику. Куда ты прешь? Ну куда ты прешь? Ну и что, что зеленый? Мне твой зеленый не указ. Терпеть не могу зеленый. Просто этот Вова хитрый. Пришел в политику, когда у него уже все есть. Зеленский, ты шулер. Ты украл власть у тех, у кого еще не все есть. Потому что все, что есть у меня, это все заработано потом и голосовыми связками в органах власти. Алексей, скажите, пожалуйста, а что вы думаете? Не перебивайте меня! Я вас не перебивал, и вы не затыкайте мне рот! Я знаю, что говорю! Я в этой политике уже наделал пороху! Ой, да наделал шороху для пороха! Теперь, что касается Порошенко. Да, я давно знаком с Петром Алексеевичем. Еще с тех времен, когда говорил, что он националист и коррупционер. С тех пор я узнал его лучше и, конечно, понял, как ошибался. Но какой же он националист? Я всегда верил и верю в партию Петра Порошенко. Поэтому и баллотировался отдельно по мажоритарке. Теперь насчет того скандала с телефонными разговорами Байдена и Порошенко. Все подстроено. Это был не Порошенко. Когда Байден сказал, что даст 1 миллиард, человек по ту сторону не воскликнул. Ю-ху! Значит, это точно был не он. Алло! Юрка, привет, как дела? Чудово, я хотел, чтобы... Я не могу сейчас говорить, я перезвоню! Это звонила, простите, это звонила Ира Геращенко. Ей скучно, она хотела просто поболтать. Я вообще стараюсь с ней поменьше общаться. Просто один раз мы одновременно поздоровались, и Петр Алексеевич на неделю оглох. Кстати, вы знаете, что на пресс-конференцию этого шута Зеленского не пригласили журналистов 5 канала и канала «Прямой»? Это что за ущемление Петра Алексеевича? По поводу этого вашего законопроекта про рынок земли. Это неслыханно. Как можно продавать украинскую землю, когда там уже кем-то построены дворцы, фабрики и заводы? Вова, мне кажется, ты просто отстал от жизни. Если ты от жизни, от своей отстал, может быть, вернешься в свой вечерний квартал? Что, нечего ответить? Как говорят в Одессе, картина маслом. Кстати, по поводу картин Порошенко. Я официально заявляю, что все это фигня на постном масле. И это я сейчас не про Петра Алексеевича. И в завершении, Владимир Александрович, запомните, Гончаренко к вам в партию никогда не пойдет. Даже если вы пригласите. Даже если пригласите главой комитета, ну или замом, ну или сами что-то придумайте. Но я все равно не соглашусь на это. И не надо на мой киевстаровский номер 173-55-12 звонить. И на такой же номер, только лайв. Телефоны всегда включены, но я трубку не возьму. Запомните это раз и навсегда. І номера телефонів теж. До інших новин. У ЗМІ поширили інформацію, що головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко може висунути свою кандидатуру у мери столиці. Усе логічно. Спочатку Льоня Космос, потім Віталя Боксер. Можливо, вже давно треба викликати санітарів. Новим керівником фонду держмайна може стати віце-президент Федерації шахів України Павло Ковтирьов. Можна припустити, що у разі призначення працювати Павло буде як справжній шахіст. Дуже вдумливо, але й дуже-дуже повільно. Ходять чутки, що Ковтирьов – людина Коломойського. Сподіваємося, що насамперед він все-таки людина, а не пішка. Правильно казати – пішак. Угу. Правильно їм не ставати. До інших новин. Міністр юстиції Денис Малюська розповів, що його зарплата збільшилась втричі з моменту вступу на посаду. Прості українці вважають, що тепер зарплатня у Малюська дофігаська. У США побачили прогрес Києва у боротьбі з корупцією. І тому планують надати додаткову допомогу у розмірі 125 мільйонів доларів. Хочеться вірити, що цей транш не поховає зміни, які тільки-но почалися. Хороша новина. У понеділок, 1 червня, в країні відкривають усі спортзали.
Тепер обіцянка «Все, з понеділка йду в зал» буде звучати не тільки від майбутніх клієнтів, але й від щасливих працівників. Також із 1 червня відновлять залізничне сполучення по Україні. Тим, хто безвилозно провів на карантині більше 2 місяців, нагадуємо, поїзд – це такі прохідні кімнати з металу на колесах, які можуть переміщувати вас на фантастичні відстані в мільйони балконів. І якщо з цих кімнат дивитися у вікно, то картинка змінюється. Однак будуть змінені правила перевезення. Пасажири мають залишатися у масках протягом всієї поїздки. Їздити в плацкарті без маск і раніше було важкувато. І наостанок позитивна новина із Закарпаття. 90-річна жінка, баба Ріна, виконала політ за штурвалом літака. Приклад цієї бабці показує нам, що під час карантину можна не тільки сидіти на дивані, нарікаючи на життя, а й радіти йому, сидячи за штурвалом. На цьому все. Залишайтеся на позитиві. До побачення. Бережіть себе та рідних. Мийте руки з милом.